Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 18 грудня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в обласному центрі. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, загиблих і травмованих немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Всього нетверезих за кермом патрульні за ніч виявили в Хмельницькому трьох. На службу 102 надійшло 65 викликів. Зі слів інспектора, містяни викликали поліції, бо вночі порушували тишу, розпивали алкогольні напої в громадських місцях та гучно сварилися. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 41 випадок. Це порушення правил проїзду перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Троє дітей народилися сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 850 грамів. Сільськогосподарський ярмарок проведуть у Хмельницькому до новорічно-різдвяних свят 21 грудня. Розташується торгівля на вулиці Прибузькій, на відрізку від вулиці Кам'янецької до вулиці Свободи. За словами начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслани Сідлецької, підприємці, майстри народних промислів, представники сільськогосподарських та фермерських господарств, харчової та переробної промисловості пропонуватимуть продукцію рослинництва та тваринництва. Початок о 8-й годині. Теплову електростанцію планують побудувати на території Славутського індустріального парку. Працюватиме вона на дровах із непромислових порід дерев. Від такої деревини лісівники щороку вичищають лісові масиви та дешево продають її. Міський голова Василь Сидор каже, ТЕЦ забезпечить електрикою і теплом три теперішні промислові об'єкти індустріального парку та частково комунальні підприємства Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Тому що, в першу чергу, ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так? І він спроможний сьогодні буде закуплювати там десятки, сотні тисяч кубічних метрів за приємлену ціну і виробляти електроенергію на альтернативи, крім того, мати тепло, яке можна буде використовувати на підприємства, які будуть тут, і для споживання населеннями, підприємствами, комунального підприємства. На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють три промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини, сантехніку і вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гедзюк, громада отримує від них необхідне. Залучення інвестицій – це є, в першу чергу, робочі місця для славучан, для мешканців, які є в об'єднаній нашій громаді, яка була створена, для околишніх сіл. І, відповідно, достаток наших громадян, і, відповідно, сплачуються податки в бюджет міста. І це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства, об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони України, забудована менш ніж на третину. Тому на інвесторів тут чекають. Та не на всіх, каже архітектор міста. На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Бо в першу чергу це є, щоб зробити комфортним прожиття людей в місті. На цьому ми завершуємо наш випуск та передаємо слово колегам із ранкової програми. І чекатимемо нашої зустрічі о 8-й годині ранку.